Мене Віталій Ярмчук. Мене переповнює враження, оскільки я став студентом Чернівецького національного університету 2012 року. І враження в мене надзвичайне. Взяв участь, хотів спробувати щось нового. Тобто нові враження – це завжди щось нове і здорове. Що було найскладнішим підготовкою? Найскладніше було дочекати цього часу. Та, дочекати. І тривало близько 2 тижнів. Вони були насичені, я вдячний людей, які взагалі причетні до організації цього свята. Свято було організоване на найвищому рівні. І хочу подякувати всім, хто мене підтримав. І особливо своїм батькам.